Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Голова Коропецької об'єднаної територіальної громади Монастириського району Володимир Мельник залишився на посаді. Сьогодні депутати Коропецької ОТГ голосували за його зняття на позачерговій сесії. Із 20 депутатів, які були на засіданні, 9 проголосували за зняття голови, 6 проти та 5 депутатів утримались. Зазначу, питання про зняття з посади голови громади Володимира Мельника через невиконання посадових обов'язків ініціювали жителі громади. Сьогодні на позачергову сесію прийшли 300 осіб. Вони багато говорять, фальсифікують, що повертаємо багато грошей державі. Ну, неправду мене говорять. Я маю мізерні на інфраструктуру гроші. У 2016 році ми отримали перші на інфраструктуру 1 мільйон 788 тисяч. У 2017 році 1 148 мільйонів, а в 2018 році 777 тисяч. І всі гроші використані. Тільки в 2016 році ми повернули біля 70 тисяч. Більше про це дивіться у репортажі Богдана Буденчука о 19-й годині. Чотирьох осіб, які 28 червня 2017 року побили жителя села Татаринці Лановецького району, учасника бойових дій Олександра Цюха не ув'язнили. Сьогодні у Лановецькому районному суді відбулося завершальне слухання у справі про обвинувачення Михайла Гінди, Миколи Загаєвського, Віталія Замойського та Вадима Скакуна, повідомила представник позивача Олександра Цюха Людмила Петровець. За її словами, обвинувачуваних визнали винними у правопорушенні за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Їх засудили до 3 років позбавлення волі, але відпустили згідно із Законом України про амністію 2016 року. Згідно вироку до кримінальної відповідальності з обмеженням волі притягнуто їх всіх 4, але застосовано акт про амністію від 22 грудня 2016 року згідно статті 1 пункту В. Зокрема, по 3 – Скакуну, Загаєвському і Замойському суд обрав міру покарання 3 роки обмеження волі. Із застосуванням вищесказаного акту про амністію до Гінди було застосовано 2 статті, тобто стаття по хуліганству, частина 2, 296 і 128. Згідно 128 статтею Гінду покарано 2 роками обмеження волі і згідно частини 2, 296, 4 роками обмеження волі і також застосовано той самий вищесказаний акт амністії 2016 року. Суд прийшов до переконання, що так як Гінда винний за 2 статтями, значить з нього стягнуто в більшій сумі, зокрема, моральні збитки з груповою в користь самого Олександра, який знаходився на лікуванні, в сумі 300 тисяч гривень моральних стягнень, в сумі погашення моральних збитків батькові – це 50 тисяч гривень. Із інших – Скакуна, Загаєвського і Замойського – суд стягнув по 15 тисяч. Згідно із Кримінально-процесуальним кодексом, рішення суду можна оскаржити протягом 30 днів, повідомив представник обвинуваченого Вадима Скакуна Олег Цимбалюк. Його підзахисний від коментарів відмовився. 30 днів дається по Кримінально-процесуальному кодексу на його оскарження. Мій підзахисний ще свою позицію не висловив з цього приводу. З врахуванням цього, як воно описане, дане рішення, і з врахуванням цих обставин, звичайно, що не тільки мій підзахисний Скакун, а й решту осіб, які перебували на лаві підсудних, як обвинувачені, вони мають право на застосування до них закону України про амністію у 2016 році, тому що, зокрема, умови підсудного, і ми цьому представили всі документи належні суду, в нього є на отриманні малолітня дитина. І з врахуванням по категорії злочину, який це є злочин, відповідно, він підпадає під дію цього закону, зокрема, під дію статті 1 цього закону, там одного із пунктів. Нам вдалося зв'язатися із батьком позивача Олександра Цюха Василем Цюхом. За його словами, протягом 30 днів звертатимуться в апеляційний суд Тернопільської області. Йде на підкуп
все за гроші, все куплено, що б казати, буду казати, він відкритий. Зупинки не буде на тому, тому на оскарження ми йдемо на апеляційний суд, будемо подавати документи. Тому, ну, після апеляційного суду, надіємося, на краще. І з трьома іншими адвокатами обвинувачуваних нам зв'язатися не вдалося. На попередньому засіданні, яке відбулося 30 жовтня 2018 року, обвинувачуваним інкримінували правопорушення, передбачене частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. За це передбачено 5 років ув'язнення. Засідання у справі відкрив суддя Лановецького районного суду Андрій Радосюк. Першим про те, що відбувалося біля автобусної зупинки села Якимівці у ніч з 27 на 28 червня 2017 року, розповів обвинувачений Михайло Гінда. Під'їжджаючи до автобусної зупинки села Татаринці, скакун зупинив автомобіль. Так, вийшовши перший з автомобіля скакун, він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і скакуном вийшла словесна перепалка. В той момент, коли потерпілий підходив з передньої частини до нас, я просто мельком побачив, так як він підходив, мельком він пішов з розвороту на землю, впав. Скакун, підбігши чи підійшовши, точно не можу сказати, якщо взяти, я стояв ззаді, з правої сторони від дороги, наніс удар, в область голови. Наступним пояснення у справі надавав Микола Загаєвський. Він розповів, що бійку спровокував Олександр Цюх. Ніхто до цього краще не чіпав, нічого ніякого. Цюх почав краще бігти на мене, що краще хотів мене вдарити. Я почав від нього відстракувати. Десь аж на другу, на протилежну сторону дороги. Він десь зашпортався, що впав я, Цюх впав на мене. Скакун почав кричати, що в нього граната. Ну і я відповідно злякався і почав до нього відступати, задом втікати. От впав. Потім мене підняли, забрали від Цюха. Я побіг до машини. Чи наносили ви удари потерпілому, чи будь-якому іншому суді, учаснику? Обвинувачений Віталій Замойський підтвердив, що травму голови потерпілому наніс Вадим Скакун. Я побачив, як падає потерпівший. І в той момент був нанесений удар з ноги в голову, бо був специфічний звук. Ви бачили той контакт, що ти ударив? Да. До пояснень Вадима Скакуна справа так і не дійшла. Олександр Цюх через отриману травму і втрату пам'яті пригадати, хто завдав йому удару, не може. Нанесені травми і те, що немає кусок черепа, а стоїть пластина, дається в знаки. Я не пам'ятаю, практично не пам'ятаю цього вечора з усім. Мене роздроблена кістка черепа була в мозгах. Я дуже багато чого не пам'ятаю. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Сьогодні близько 8 години на трасі М-19 Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече поблизу села Яблунів Гусятинського району зіткнулися два автомобілі – «Мерседес-спринтер» та вантажівка «ДАФ». Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, 53-річний водій «Мерседеса» виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок отриманих травм помер на місці до приїзду швидкої допомоги. Водій вантажівки не травмувався. Сьогодні близько 7 години ранку в селі Яблунів Гусятинського району відбулося зіткнення транспортних засобів, зокрема вантажного автомобіля та автомобіля «Мерседес Спринтер». Однією з версій є виїзд автомобіля «Мерседес Спринтер» на зустрічну смугу руху. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій, мешканець Тернопільського району «Мерседеса Спринтер» загинув на місці пригоди. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У жителя
села Витківці Збаразького району поліцейські вилучили гранату РГД-5, повідомив старший інспектор вибухотехнік Нацполіції області Андрій Володимир. Вибуховий пристрій знайшли під час оперативно-профілактичних заходів. Гранату направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Працівниками Збаразького відділу поліції було проведено санкціонований обшук у даного жителя. Було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме корпус гранати РГД-5 та запал до неї у ЗРГМ-2. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Чоловіку, в якого вилучили гранату, може загрожувати покарання від 2 до 5 років ув'язнення. Зараз наші кореспонденти намагаються з ним зв'язатися, щоб отримати коментар. Переповнений сміттям контейнер, паперові коробки, пластикові пляшки зафіксували наші кореспонденти сьогодні на бульварі Тараса Шевченка поблизу зимового містечка у центрі Тернополя. Є ж організація, яка збирає, вивозить це сміття. Чому ж вони не забирають вчасно? Хоча б в центрі це вже позор просто. Не знаю, хто це має вивозити, але є ті служби, які повинні би. Але в першу чергу, щоб було чисто, ми не повинні смітити. Я думаю, що це, по-перше, безгосподарно, напевне. Ну і десь, певно, не спрацювали ЖЕКи чи ОСББ, як зараз хто куди відноситься. Ну, обличчя міста, ясно, що це псує така картина. О 13:05 ми зателефонували до директора Тернопільського інформаційно-туристичного центру Тараса Ковальчука, який відповідає за утримання в належному санітарному стані зимового містечка. Зараз не можу коментувати, я зараз в Києві знаходжуся. І відповідно по питанню містечка я вам казав, що зараз питання узгоджується, хто де насмітив. Я не є на місці. Там зараз люди узгоджують, хто де насмітив, хто насмітив, той поприбирає. У нас по центру міста займається договір, у нас був підписаний завак з Альфатер компанією. Їхній стоїть смітник, і вони займаються вивозом сміття. О 13:30 сміття з бульвару Тараса Шевченка поблизу зимового містечка вивезли. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин. Тому більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.